Повітряні сили США виявили зацікавленість у розробці легкого штурмовика, використовуючи як базу навчально-тренувальний літак Boeing t 7 Red Hawk, повідомляє Break of Defense. Це зацікавлення пов'язане із потребою створення дешевшого у виробництві літака, ніж f 35 який також може потенційно замінити старіючі винищувачі f 16 d Наразі офіційного повідомлення від повітряних сил США Боїнг щодо можливого розвитку Т7 у легкий штурмовик не надходило. Працівник Боїнг на міжнародній авіаційній конференції у Мадриді повідомив, що проводиться обговорення можливостей модернізації Т7 для подальшого розширення його функціональних можливостей. Завдяки цифровій та модульній архітектурі літака Red Hawk, його модифікація може відбуватися швидко, що значно поліпшить його можливості як штурмовика. Стандартна конструкція літака дозволяє інтегрувати бомбове та ракетне озброєння, що є важливим для тренувань пілотів. Крім того, Боїнг намагається врегулювати питання з катапультними кріслами, що виникли у 2021 році, та відклали серійне виробництво на два роки. Ми не хочемо. Щоб ці проблеми впливали на репутацію літака в повітряних силах, оскільки ми віримо у його великий потенціал у майбутньому. Наш головний пріоритет поставити цей літак в повітряні сили, оскільки він їм дійсно потрібен, заявив представник Боїнг. Поза варіантом бойової версії Red Hawk, представники повітряних сил також розглядають інших виробників тренувальних літаків, які мають досвід у створенні бойових модифікацій на їхній основі. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!